Bookspace, та, і це книжковий космос і одночасно книжковий простір. Але саме слово космос, воно для нас не лише про історію міста, це ще й такий певний символ того, чим Дніпро може стати. Ми з Лілією Омельяненко заснували видавництво, яке називається «Видавництво». 12 книжок. От, і 8 з них ми зробили цього року. Ми абсолютно точно знаємо, що те, що ми робимо, ніхто в Україні не наважиться. Це вірш, який у минулому році отримав золотий хрін глядацьких симпатій за недолугу і незграбну сексуальну сцену. Присвячений Леопольду фон Захер-Мазоху, написаний від особи його тітки. Починається. У шубі на стиглому тілі пішла рішуче на тебе. Ти, бідний, зробився весь білий, замимрив. Навіщо? Не треба. Ну і так далі. Основну частину книжок це складають мемуарна література, тобто це в тій чи іншій мірі згадки людей, які пройшли війну. В 2014 році я став бійцем добровольчої козацької роти імені Тараса Шевченка. Писати почав ще задовго до війни. Представляю книжку про попередню війну, тобто про війну в Західній Україні між УПА і Червоною владою. Моя головна героїня – це лікарка із Східної України, яку відправляють на роботу в Західній області, яка потрапляє в весь молох тодішніх подій. Оскільки ми вже стоїмо поруч з інклюзивним майданчиком, зробити щось, щоб люди побачили, почули, що є інші діти, що з ними можна якось спілкуватись. П'ятницю ми робили «Місто мрії». Поговорили про те, що має бути у місті мрії, місті майбутнього, що всім має бути зручно і як саме може бути зручно. А потім з коробок, паперу, картону його робили. Діти, хто як може, і мені здається дуже важливим те, що діти могли допомагати один одному. І хто там останній? Мотоцикл. Аліса, ти чудо! Найприємніше, що можна почути, що дитина, яка не любила читати, вона раптом починає читати від котів, 36,6 котів, або ну, будь-яку книжку, мишкові миші. І приємно, що іноді кажуть, це перша книжка, яку прочитав українською мовою. Ми створюємо дитячі книжки. Наша місія – створювати необхідні книжки для еволюції душі. Остання книжка – це «Бджоли» Пьосака. Ось, я завжди мріяв видати книжку про бджіл. Ця книжка нам розкриє тайну про бджіл. Ось, а у бджіл дуже багато таємниць. Насправді, будь-яка революція – це теж панківська дія, тому що ти просто не пливеш за течією, не живеш з якимось номерком на рукаві і в сірій масі, а ти хочеш щось змінити. Як колись було в одного із російських письменників, що кожен панк – це лялічка чи ця, господи, лічинка страхового агента, то тут, якщо це не так критично сприймати, то кожен якийсь нормальний дипломат із тих, хто зараз там круті, там, наприклад, Кулєба, так? Він же не совковий, він дуже грамотний, нормальний, тобто він і компетентний, але й водночас він дуже тверезо оцінює речі, тобто як будь-хто, там, хто буде ну, робити якісь серйозні там, фестивалі чи якісь культурні дії, тобто хто і хто є європейський. Тобто в цьому плані панк-мислення потрібне. Ти мене не париш, що ти мене не любиш, ти просто такий отакий.
ми вже з колегами зараз продумуємо насправді фестиваль Bookspace 2019. Звісно, нічого не може нас від цього зупинити, бо все, що не влізло у нас в 2018, і вже зразу хочеться увіпхати в 2019.